Цифри свідчать про те, що люди, які не вакциновані, складають фактично абсолютно більшість людей, які хворіють, які потрапляють до лікарень на сьогоднішній день в Харківської області із тих. Хворих, які знаходяться в госпітальній базі, а це 1468 осіб, які сьогодні госпіталізовані, в яких підтверджена захворюваність на COVID-19, лише 64 особи, які вакциновані. Більше того, серед цих 64 осіб жодної особи немає в реанімації. Саме тому ще раз хочу на тому, що вакцина є дієвою, будь-які вакцини, які сьогодні використовуються. Дають свій ефект, я ще раз закликаю, прошу і вимагаю, що це потрібно робити, і що треба з себе, бути відповідальним перед собою, перед своїми близькими, оточенням, рідними, друзями, колегами.